Господилось, а делишь не вид, розвеселило, саду лишь не вид, цветок миленький, ой, народився, Христос маленький, ой, честні люди, чесна людина, Христос родився, весела дина, Христос родився, будем звати Ісусу Христу, славу віддати. Ми колінічки чесно вважаємо, барточки срібні вгору здоймаємо, барточки срібні в руках вертаємо, а ноги легкі легко ступаємо. Скрипочка грає, Христу співаємо, заспіваємо гори долині, що веселився всі полонині, всі полонині, широкі поля, сині і моря, що веселився рідна землиця, дай пустить колос, житло пшениця, дай пустить колос, буде пускати, поки ми будем колядувати, бо колядочка це Божі слова, є українська рідна мова. Ми колінічки чесно вважаємо, українську мову Христу співаємо, а Ісус Христос голос учує, щастя, здоров'я вам подарує, щоб нам мирно на світі жити, треба нам, браття, цей хрест носити, треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч ми минати, церкву ступати, ті колінічки, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали, чесно навчали Бога здавати, на різну рано колядувати, на різну рано весела дніна, різну сикіше мала дитина, різну сикіше церкву ступає, на колінічків ще й поглядає. Колінічки веселі люди, в них колідують, так завжди буде, так завжди буде, це Божа воля. Пісні вростають, як та тополя, пісні вростають, будуть ростати, сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь по світі трави росою, та й все розів'є в лузі весною. Сплете віночок Христу дівчина, Христос родився, весела дніна. Ми колінічки усі бажаємо, парточки срібні вгору тримаємо. Ми колінічки чесно вважаємо, парточки мову Христу співаємо. Ми колінічки пустім барточки, пустім барточки, зойвім щікочки. Ой, з неба віха до землі стріха, дай вам, Боже, здоров'я втіха. Ой, з неба віха до землі стріха, дай вам, Боже, світ дітей втіха. Ой, з неба віха до землі стріха, дай вам, Боже, у нове втіха. Та дай вам, Боже, живця здоров'я, ми вже йдемо, будьте здорові. Вінчуємо вам щастя, здоров'я, щоб ви дочекали рік від року, Христа вітати, колядників приймати. Мир, злагоду в нашій родині, перемоги, всього вам найкращого. Дякую.
До обдаровування запрошуємо Василя Юрчука, депутата сільської ради, підприємця. Громада церкви архістратига Михаїла села Довгополе нагороджується подякою за активну участь у 3-му різдвяному фестивалі «Білоберізька розколяда» та за вагомий внесок у допомогу Збройним силам України.